Все для фронту, все для перемоги. В праці, як в бою, фронту потрібно, зробимо. Комуністичні лозунги, які лунали по радіо в 41-му, зараз як ніколи доречні. Адже суть справи та ж сама. Вінницькі волонтери пропонують об'єднати зусилля і перетворити Вінницю в єдиний надійний тил для військових. Формувати його будуть з 2 по 7 грудня. У ці дні в експоцентрі проходитиме толока. Запрошують ідейних надихачів, аби об'єднати зусилля. Всі, хто малює, пише, щось готує, хто щось збирає, усіх ось на цю вінницьку толоку. Щоб це не робити в себе там в офісі або в будинку десь закрито, тому що якщо люди дізнаються про ту чи іншу ініціативу, вони згадують, у мене є дома, я можу ти допомогти. Хтось згадує, що в мене ж є якби там свитера, які можна привезти, розв'язати і зв'язати хлопцям носки. Ну, тобто є дуже багато людей, які вже... Якби ці ідеї реалізовують, але їм потрібна допомога, тому що ну не вистачає ні рук, ні часу, ні можливостей. На толоці роботи вистачить усім, говорять організатори, навіть тим, у кого немає мегаздібностей. Впродовж 5 днів в експоцентрі плестимуть маскувальні сітки для бійців. Свій стібок може зробити кожен. Також вчитимуть готувати сухий борщ. Вже домовились із бізнесменами на постачання сировини для національної страви та борошна для печива. Є вже домовленості щодо пакувальних матеріалів, тобто щоб ця упаковка була нормальна, цілісна і герметична, щоб можна було передати. Це той продукт, який може зберігатися досить тривалий час. На толоці працюватиме магазин, де можна буде придбати по собівартості спальники для солдат і одразу передати їх на схід бійцям. Наблизити перемогу зможуть і діти майбутньої країни. Якщо вони бажають, теж беріть їх з собою, там будуть проводитися різні майстер-класи для діток. І ми будемо писати і листи, і робити сувеніри. Напередодні у нас зовсім скоро буде і Святий Миколай, і новорічні, різдвяні свята. Тому що ми думаємо, що буде дуже приємно нашим військовим, нашим героям отримати подаруночки і від дітей разом з такою допомогою. Також ми будемо представляти різні смаколики, які є... виготовлені на природних консервантах, це мед, це горіхи, це продукти тривалого зберігання. На толоці проведуть безліч майстер-класів з виготовлення національної символіки. Це будуть платні майстер-класи для того, щоб зібрати кошти. У нас є от 2 фонди, Подільська громада і Без кордонів. Все буде офіційно, кошти будуть перераховані. Ми можемо придбати там, наприклад, темну білизну чи що там потрібно для хлопців. Олена Гукола, Литвинцев, телеканал Віта.